Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монети «Батьківське щастя». Ця монета присвячена найдорожчому в житті – щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові батьків до малюка. Тут у нас срібна монета в коробочці, футляр монети особливий, навіть коробка з спеціальним відсіком для бантика. Футляр срібної монети та сувенірна упаковка монети з Нейзельберу виконані в однаковому стилі. Футляр білий, з текстурою наче тканина, і на верхній кришці сірий бантик. Вгорі срібні місяць та зірки, внизу напис «Батьківське щастя». Всередині футляр сірий. Розглянемо саму монетку. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед іграшок. Зображення кольорове, там подрук. Вгорі зображено брязкальце, що сяє на тлі нічного неба. Немов місяць дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій та фантазій, даруючи безтурботні сни. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію «Батьківські руки, які ласкаво тримають ніжки немовляти», що символізує довіру, відчуття захисту та любові, яка єднає сім'ю. Вгорі по центру напис «Україна», під яким малий державний герб України. Ліворуч від гербу номінал монети – 5 гривень. Внизу по центру – рік карбування монети 2024. Цифра 0 зображена у вигляді серця. Гурт монети гладкий, з зображенням логотипу НБУ, написом проби срібла 925 та вагою монети 15,55 граму. Тираж срібної монети оголошений 15 тисяч штук, а фактичний 5 тисяч. Цікаво, чи буде НБУ докарбовувати ще 10 тисяч монет. Порівняємо з монетою з Нейзельберу. Зображення монет реверс і аверс однакові. Номінал монет однаковий – 5 гривень. Відрізняється розмір на 2 мм, монети з Нейзельберу трошки більша. І гурт монети. В монети з Нейзельберу він рифлений. Монети з Нейзельберу реалізовувалися в сувенірній упаковці у вигляді книжечки з місцем для напису. Можна використовувати як подарункова листівка. На тлі упаковки малюнок з хмаринок з зірочками. На оберті монети технічна інформація по монеті українською та англійською мовами. Сертифікат срібної монети також унікальний, його оформлення теж з хмаринками. По наповненню він як звичайний. Номер сертифікату 4538, підпис Андрій Пишний. Вийшли ці монети не одночасно. Нейзельбер був випущений 1 березня, а срібна монета 29 квітня 2024 року. В онлайн-магазині НБУ монета з Нейзельберу реалізовувалась 7 березня по 207 гривень, а монета з срібла була реалізована в онлайн-магазині НБУ 2 липня 2024 року по 1973 гривні. Всього було реалізовано 2500 срібних монет. Так як квота НБУ 60% від тиражу, то має бути реалізовано ще 500 монет. Я думаю, до кінця літа вони ще будуть в продажу. І скоріш за все трошки дорожче, бо срібло постійно зростає в ціні. В банках-дистриб'юторах вартість цієї монети значно більша, наприклад 4 тисячі в Укргазбанку та 4550 гривень в Приватбанку. Я думаю, якщо докарбовувати ще 10 тисяч монет не будуть, то ціна на вторинному ринку згодом буде вище 5 тисяч гривень на монету. Подібна монета ще була випущена в минулому році під назвою «Народжений в Україні». Теж пів унції 5 гривень. Огляд на монету «Народжений в Україні» вже є на моєму каналі, посилання буде в описі до відео. Ось такі дві симпатичні монети, присвячені продовженню життя, нашим нащадкам, нашим дітям. Напишіть в коментарях, яка з цих двох монет вам більше сподобалась. Мені більше подобається монета «Народжений в Україні». От би вона ще була кольорова. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.